Вчитися вчитися це весело, Вчитися, вчитися, вчитися цікаво, вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємо, біжимо до екрану. Вчитися це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька життя стає яскравим. Привіт, друзі! Мене звати пані Дарія. Вітаю, я пан Олександр. Сьогодні ми повторимо одиниці вимірювання маси і місткості. І розв'яжемо задачі на кратне порівняння. Казанок, рюкзак, килимок. Схоже, пан Олександр планує похід до лісу. Обожнює походи, природа, свіже повітря, дивовижні краєвиди. Але похід це не ігри у дворі. Планувати походи, проводити час на природі можна тільки з дорослими. Навіть якщо йти похід до лісу без ночівлі, треба добре подумати, що вдягати і брати з собою. Адже гуляти лісовими хащами у шортах та шльопанцях не можна. Взувати треба зручні чоботи, штани, кофта або спортивний костюм повинні мати довгі штанини й рукави. Такий одяг і взуття захистить від укусів комах чи навіть змій. Головний убір капелюшок чи панама теж потрібен. Він захистить від сонця і комах. Тож ми визначились. Можна складати сумку. Вирушаючи навіть на коротку лісову прогулянку не беріть із собою великих сумок, адже ви досить швидко стомитесь їх носити. Пропоную зібрати рюкзак з усім необхідним. І тут нам без математики не обійтись. У рюкзак не можна набирати багато всього, тому що він буде дуже важким. Потрібно брати тільки необхідні речі, зважаючи на їх масу. Одиниці вимірювання маси кілограм. Для вимірювання маси використовується спеціальний прилад терези. Терези можуть бути різні: шалькові, електронні, пружинні. Записують так: один кілограм. Пане Олександре. Чи все необхідне ви поклали у рюкзак? Спробуємо зважити ваш рюкзак. Ось перша задача. Маса. Туристичного рюкзака дорослого досвідченого туриста складає 20 кілограмів. А дитини учня другого класу 5 кілограмів. У скільки разів маса рюкзака дорослого туриста більша за масу рюкзака дитини? Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше, ніж інше, треба більше число поділити на менше. А яке число більше? Більше число 20, а менше число 5. Щоб дізнатися, у скільки разів маса рюкзака для дорослого більша, ми поділимо більше число на менше. 20 поділити на 5 дорівнює 4 рази. Відповідь: маса рюкзака дорослого туриста у 4 рази більша, ніж маса рюкзака дитини. Але так нечесно, мій рюкзак порожній. Найголовніше грамотно зібрати рюкзак. У мене є перелік того, без чого не обійтися, навіть якщо йдеш у ліс на годину. Перше це харчі. Каша, що готується на вогнищі – найсмачніша страва. Від неї за вуха не відтягнеш. Для цього візьмемо гречану крупу. Маса одного пакета гречки один кілограм. Одного пакету може не вистачити. Візьмемо два. Це вже 2 кілограми. Для приготування каші нам знадобиться масло. Правду кажуть, маслом кашу не зіпсуєш. Візьмемо вершкового масла. Це ще один кілограм. А ще нам не обійтися без м'ясних консервів. Маса всіх консервів ще 2 кілограми. А як же без солодощів? Візьмемо печива масою 1 кілограм. Ось і наступна задача. У похід, друзі, на всіх узяли 2 кілограми гречки, 2 кілограми м'ясних консервів, 1 кілограм масла і 1 кілограм печива. Протягом подорожі друзі, звісно, зупинялися, щоб пообідати. І на останній день походу лишилося всього 2 кілограми продуктів на всіх. У скільки разів зменшилися запаси друзів? Чи можемо ми одразу порівняти масу продуктів? Ні. Оскільки ми повинні спочатку дізнатися масу всіх продуктів, які беремо в похід. Як це дізнатися? Для цього треба скласти масу гречки, консервів, масла і печива. 2 плюс 2, плюс 1, плюс 1 дорівнює 6 кілограмів. Тепер можна порівнювати. Що треба зробити, щоб дізнатися, у скільки разів зменшилися запаси друзів? Знайти більше число це 6, а менше число це 2. Поділити більше число на менше. 6 розділити на 2 дорівнює 3 рази. Відповідь: Запаси друзів під час походу зменшилися у 3 рази. У поході доводиться дуже багато ходити. Тому він і називається похід. Після довгих переходів під спекотним літнім сонечком обов'язково захочеться пити. Отже, дуже важливо взяти із собою багато питної води. А ось воду ми будемо вимірювати в інших одиницях вимірювання у літрах. Літр це одиниця вимірювання місткості. Записують так. Місткість сипких і рідких речовин прийнято називати об'ємом. Людина протягом дня випиває до двох літрів води. У наших рюкзаках завжди мають бути пляшки з водою. А ось ще одна задача: на одного туриста у похід треба взяти води об'ємом 2 літри. Яку кількість води необхідно взяти для товариства із п'яти туристів, щоб вистачило на один день? Оскільки кожен із туристів на день Потребує однакову кількість води 2 літри. Скористаємось таблицею множення. 2 помножити на 5 дорівнює 10 літрів. Для п'ятьох туристів на один день. Відповідь: У похід для п'ятьох туристів треба взяти 10 літрів води. Запаси води у природі можна поповнювати. На туристичних маршрутах трапляються джерела із чистою питною водою. Тому в похід треба вирушати за заздалегідь розробленим маршрутом із досвідченим дорослим. Обов'язково мати із собою компас і навігатор. Зупинки в дорозі для перепочинку, а також для обіду це привали. Привали у походах роблять не тоді, коли захочеш, а у визначений час. На обідній привал ми будемо варити смачнючу юшку. В цьому казані. Казан це посудина для приготування їжі. А кожна посудина має свою місткість, яка вимірюється у літрах. Місткість цього казана 6 літрів. Ось і нова задача: місткість казана для приготування юшки 6 літрів. А пляшка води має місткість 2 літри. У скільки разів місткість казана. Буде більшою за місткість пляшки з водою. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше. Треба більше число поділити на менше. А яке число більше? Більше число 6, а менше число 2. Поділимо більше число на менше. 6 поділити на 2 дорівнює 3 рази. Відповідь місткість нашого казана у три рази більша за місткість пляшки з водою. А тепер порівняємо наші рюкзаки. За розмірами вони однакові. Так, наші рюкзаки мають однакову місткість. Навіть місткість рюкзаків вимірюють у літрах. Наприклад, рюкзак для нетривалих походів має місткість 30 літрів. А от маса рюкзака. Залежить від того, чим ми його будемо наповнювати, у похід обов'язково не забудь узяти теплу ковтину та змінний одяг. Це дуже важливо в разі різкої зміни погоди або дощу. А тепер порівняємо масу наших рюкзаків. Олександра, а ваш рюкзак при однаковій місткості має більшу масу на 2 кілограми. Під час походу рюкзак не має бути заважкий, і його маса може залежати від тривалості походу і розрахована на сили туриста. Ось іще одна задача. Маса тіла туриста другокласника 24 кілограми, а максимально допустима маса його рюкзака з продуктами і речами на 18 кілограмів менше. У скільки разів має бути легший рюкзак, ніж турист другокласник? А чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні, тому що ми не знаємо маси рюкзака цього хлопця. А як її можна знайти? Від 24 потрібно відняти 18. Це буде 6 кілограмів. Ну, а тепер поділимо 24 на 6. 24 поділити на 6 дорівнює 4 рази. Відповідь: рюкзак у 4 рази легший. Коли будеш складати свій рюкзак. Пам'ятай, щоб він для тебе не був заважкий, його максимальна маса має бути в чотири рази меншою за масу твого тіла. Під час походу в ліс пам'ятай основні правила безпеки: не їж лісових ягід і грибів. Не лежи на холодній землі, не сміти у лісі, не галасуй. Іди прокладеними стежками. Пам'ятай, що в похід у ліс. Можна йти тільки із досвідченим дорослим провідником, не забудь про правильний одяг для лісу: ретельно прорахуй масу речей і продуктів у твоєму рюкзаку, щоб не брати зайвого. Пам'ятай про запаси води, дотримуючись усіх правил безпеки і підготувавшись до походу, так як ми. Ліс відкриє тобі свої таємниці, покаже найпрекрасніші куточки. Любий, бережи природу. Шановні дорослі, сьогодні ми повторили правила підготовки до туристичного походу в ліс, а також повторили одиниці вимірювання місткості, маси, розв'язали задачі на кратне порівняння. Під час літнього відпочинку на природі придумайте і розв'яжіть з дітьми задачі з одиницями вимірювання місткості і маси. До, до зустрічі!